У селі Богданівка Знам'янського району попрощалися із бійцем, який пройшов Іловайський котел. 45-річний Андрій Литвин, військовий 11-го окремого мотопіхотного батальйону, помер 5 травня в Ірпені, не дочекавшись операції в госпіталі. Туди його направили з передової. Деталі знає Сергій Михайлін. Попрощатися із Андрієм Литвином прийшли односельці, активісти місцевого Євромайдану та демобілізовані учасники АТО. В руках тримають стяги з передової. Андрій народився у Богданівці, потім переїхав у Черкаси і жив там до служби в АТО. Він не є жителем нашого села, але тут часто проживав, часто бував, тому що от на цій садибі жив його дідусь Халявко Борис Федорович, учасник війни. До цих пір у нас не було жодної втрати, офіційно засвідченої втрати. Хоча більше 50 наших односельців на сьогоднішній день перебувають у зоні АТО, були мобілізовані і перебувають. 17 вже демобілізовані. За словами дружини, під час Революції Гідності Андрій дуже хотів на Майдан, втім рідні не відпустили. Від початку російської агресії на сході країни у 2014-му він зібрав речі і, нікого не спитавши, вирушив добровольцем в армію. Майже рік прослужив солдатом у Гостомельській військовій частині. Згодом потрапив на передову. Служив, по-моєму, десь під Маріуполем. Приїжджав два рази в відпуск, вже більше року там. Що ще сказати? Хороший парень був. Хороших забирає пацанів. За час служби у складі 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» Андрій Литвин пройшов Іловайський котел. Лишився живим. Дзвонив, говорив, спрашиваєш, стріляють, не стріляють. Все спокійно, все добре, все спокійно. Тільки 200-ї відвозять і відвозять. Він дуже переживав, щоб у нас не було безчинства, такого, як на окупованій території, щоб наші діти жили вдома, щоб не спали в погребі. Служба в гарячих точках таки позначилася на здоров'ї бійця. Не витримало серце. Він помер 5 травня в Ірпені, не дочекавшись операції. В нього лишилася дружина і мати. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.